Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про найактуальніші питання від громадян до правозахисників у Дніпрі. З чим звертаються зараз? Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії помічник, юрист Південно-Східного управління Південно-Східного міжрегіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Павло Довгопол. Вітаю вас. Вітаю, Тетяна. Дякую, що запросили. Пане Павло, от як змінилась ваша робота, робота правозахисників із введенням нового закону про мобілізацію та внесенням інших законодавчих змін? Скажу чесно, цей закон навів багато, скажімо так, суспільних настроїв. Чому? Тому що він юридично спочатку, а потім вже і насправді, по факту, змінив життя багатьох людей. Це, зокрема, нові правила мобілізації, нові штрафи, які послідували не одразу разом з ним, але трохи після вони послідували разом. Змінилась процедура притягнення до відповідальності, види відповідальності. І дійсно людей почали цікавити ці моменти, особливо почали цікавити людей саме надання відстрочки, тому що процедура надання відстрочки, вона була дуже-дуже змінена. Як ми пам'ятаємо, закон набув чинності 18 травня, і за два дні до того Кабінет міністрів випустив дві постанови, 559 і 560, які врегулювали окремі деякі питання. Це, зокрема, надання відстрочки, тобто нарешті законодавство в цілому дійшло до того, що питання надання відстрочки врегульовано більш-менш якось процедурно, і ще додатково з військово-обліковими документами врегулювали закон, і це теж дуже актуально. Чому? Тому що питання військово-облікових документів, воно теж стояло достатньо дуже гостро, воно не було врегульовано як таке. Були окремі положення невеличкі, які були розроблені Міністерством оборони, але вони не регулювали загальні питання, введення цих документів, і так далі. І тому люди з такими питаннями почали звертатися активно. Чи зросла кількість тих, хто звертається до вас за правозахисною допомогою? Якщо так, то наскільки? Зросла кількість. Зокрема, як я і казав раніше, це найактуальніше питання – це відстрочка. Чому це відстрочка? Тому що процедура, яка з'явилась, вона була дуже, і вона залишається досі незрозумілою, в тому числі вона зазнає дуже великих змін. Зокрема, нещодавно Кабінет міністрів змінив деякі положення своєї постанови в наданні відстрочки за деякими категоріями. Про це трошки пізніше розкажу. І тому людей дійсно це цікавить. Зокрема, як подати, куди подавати, яким чином, бо те, що написано, не збігається дійсно з тим, як воно є насправді. Які способи допомогти скласти заяву на дані відстрочки, це взагалі стала дуже популярна послуга. Чому? Тому що Кабінет міністрів своєю постановою ввів форму цієї заяви. І, звісно, якщо заява не оформлена відповідно до порядку, її повертають і, по суті, надають відмову. Тому, дійсно, такий запит він зріс. Зріс також запит щодо покарань. Зокрема, штраф, який був раніше, він до 1700 гривень, можливо, помиляюсь, але в такому діапазоні. Зараз за відмову від За порушення правил військового обліку, за відмову від повістки, не прийти по повістці теж, тобто 210 стаття і 210.1 КУПАП Кодексу адміністративних правопорушень. А зараз штрафи сягають 17 000-25 500, і у людей дійсно питання, тобто як мені уникнути цих штрафів, бо заплатити 2000 – це одна справа, заплатити 25 000 – це зовсім інша справа. Тобто люди вже починають думати, наскільки я знаю, Міністерство оборони давало свої пояснення, що штрафи до осені, яка вже наступила, до речі, не будуть накладатись, тобто тому зазвичай безпосередньо питання зі штрафами не дуже багато. Тобто є окремі моменти, коли ТЦК вже притягають до відповідальності, але ці штрафи, звісно, оскаржуються. Тобто масових штрафів ще не було. Але люди вже наперед думають, як і що. Тобто, подивіться, як себе убезпечити. Да, як себе, подивіться мій документ, мені буде за цей штраф. Ну, приблизно якось так ситуація виглядає, тобто вже про це думають. А от які категорії громадян, зокрема, до вас найчастіше звертаються? Чи це безпосередньо самі військові, чи їх рідні? Дуже часто, зазвичай, це більше родичі військових або не військові в цілому. Військові звертаються, але я скажу так, що їх кількість
приблизно залишається в межах такої, як і була. Тобто питання військових, вони залишаються здебільшого однакові. Тобто це у нас виплати, це звільнення з військової служби і тому подібне. Зокрема, щодо військових, хотів би відмітити, що нещодавно, в серпні місяці, Міністерство оборони випустило дуже очікуваний наказ, інструкцію опрацювання рапортів для військовослужбовців. Зокрема, там встановили строки опрацювання цих рапортів. І це було важливо чому? Тому що законом до цього моменту взагалі не було врегульовано питання, скільки ж повинен дивитися цей рапорт. Суди і практики, юристи прирівнювали, зазначали, що варто застосовувати строк, який зазначений в законі про звернення громадян, але ж рапорт військового – це не звернення громадян, тому це не дуже доречно. Міністерство оборони нарешті розробило цей документ, в якому вони встановили терміни, це 48 годин для невідкладних питань, такі як вирішення сімейних обставин, відпустки, і на всі інші надається до 14 календарних днів. Тобто це більш-менш якісь реальні строки, з якими можливо працювати. Зокрема, для юристів також, і для нас в тому числі, тому що дуже часто звертаються військові, кажуть, допоможіть мені скласти рапорт, мені треба звільнитись. Він у відпустці, цей військовий, тобто він прийшов, йому дали відпустку на 10 днів, він хоче вирішити більшість своїх питань, ти складаєш йому рапорт, і ти пояснюєш, що коли буде відповідь на рапорт, ви вже будете ви будете виконувати обов'язок. А зараз ситуація більш-менш, вона дозволяє втиснутись в... Хоча б бачити ці терміни. Да, так, бачити ці терміни, але, на мою суб'єктивну думку, 14 днів все одно забагато. Так. Тобто тиждень я би... Є дійсно нагальні питання, які потрібно вирішити швидше. Тиждень швидше. Для інших питань, не термінових, це було б реально правильний строк. Пане Павло, давайте надамо відповіді та роз'яснимо самі нагальні питання, що до вас надходило. Зокрема, ви наголосили на відстрочці, так, покарання штрафу. От по відстрочці змінено положення, що саме ви роз'яснюєте своїм громадянам, які до вас звертаються? В першу чергу, коли до нас звертаються, ми просто пояснюємо процедуру по отриманню відстрочки. Це, знову ж таки, це заява, це пакет документів, це спосіб надсилання заяви. І це важливо, бо до цього порядку заяву могли надсилати адвокати, люди по довіреності. Зараз це вже неможливо, зараз заява надсилається особисто людиною, це встановлено законом. Ми роз'яснюємо перелік документів, Кабінет міністрів встановив перелік документів, але він вважається вичерпним. Але у комісії в ТЦК, яка надає відстрочку, залишається можливість перевіряти. Ми це все роз'яснюємо, роз'яснюємо строки, ми роз'яснюємо, що це може затриматись. Ми допомагаємо, зокрема, в зборі цих документів, в тому плані, що ми роз'яснюємо, де можна взяти це і це. Щодо змін, про які я казав, ось нещодавно Кабінет міністрів вніс зміни до своєї постанови, зокрема, він усунув деякі недоліки, а саме... Стаття 23 Закону України про мобілізацію, вона визначає підстави для надання відстрочки. Там є пункти 9, 12 і 13. В чому там були проблеми? Пункт 9 надає відстрочку по догляду за хворими батьками, своїми або дружини. За цим порядком Кабінету міністрів раніше треба було надавати документ, який підтверджує про відсутність інших родичів, які можуть здійснювати такий догляд. Але... Це було не дуже коректно з тієї точки зору, що відсутність інших родичів по догляду стосується лише родичів батьків дружини, не чоловіка, який хоче отримати відстрочку. Але до нещодавних змін такий документ вимагався, зокрема, і від просто, коли ти хочеш встановити догляд за своїми батьками. І це дійсно викликало деякі проблеми, тому що отримати акт догляду – це достатньо важко. По-перше, це черги на отримання цього акту. Акт робиться органами місцевого самоврядування, соціальними службами. Треба дочекатись, поки вони вийдуть до тебе, поки вони зроблять це обстеження, встановлять. Додавались також і просили додавати, були випадки, інші документи. Це, зокрема, витяги з реєстрів ДРАЦУ, яких просто по закону не існує, як таких. Тому це дуже важливий крок вперед, щоб унормувати ці питання. По штрафам, що звертаються, знову ж таки, дуже актуальними залишаються питання, це саме військовий облік. Людина може не стояти на обліку, у неї може бути неактуальні військово-облікові документи, особливо це питання стало актуально, коли
з'явився обов'язок носити з собою цей документ і пред'являти його за вимогою, ну, відповідно до закону, працівнику територіального центру комплектування. Роз'яснювали, як усунути певні питання, тобто це стати на облік, це подати відповідні документи, поміняти місце реєстрації, тобто людини, і таким чином запобігти штрафу. Ось такі нагальні питання. А от питання щодо відстрочки. Наскільки воно часове, за скільки часу воно вирішувалось тоді, і як ви прогнозуєте після цих введених змін, чи швидше це буде вирішуватись? Це буде вирішуватись зараз довше, трохи довше. Чому? Тому що є певна процедура, вона унормована, там є строк 10 днів, але, звісно, ми розуміємо, що навантаження дуже велике. Тим паче, що зараз відстрочка, вона надається на 3 місяці. Це також спірний момент, який зазначений в цій постанові. Там, якщо дослівно, зазначено, що відстрочка надається на період дії підстав відстрочки, але не більше, ніж на період оголошення загальної мобілізації. Загальна мобілізація у нас діє 3 місяці і кожен раз продовжується. Тобто, фактично, відстрочка вона надається на 3 місяці. В майбутньому вона вже не повинна, ну, людина не повинна приходити знову в ТЦК і продовжувати її за заявою, пакетом документів. Комісія має перевіряти її самостійно, цю відстрочку. Але ми розуміємо, як воно працює, буде працювати на практиці. Документи можуть бути втрачені, щось в реєстр не внесли, документів немає і так далі. Тобто, і знову ж таки, це навантаження. Відстрочка, вона, це дуже кропіткий процес, зокрема зараз, коли він унормований, дуже багато документів треба подавати, є вичерпний перелік, тобто, а штат не ТЦК, скажімо так, може, він не нескінченний, звісно. Так, да. Тому звісно. Будуть затримки великі. Дякуємо вам за таке роз'яснення. От, а є ті проблемні питання від громадян, які до вас звертаються, які неможливо вирішити через певні підстави або через ті, що вирішуються дуже довго? Є, скажімо так, якщо можливо, правильно... Можливо, законодавче щось не унормовано досі, і це неможливо наразі вирішити. Угу. Зрозумів. Як таки, зараз ми з такими не стикались, принаймні. Але є певні питання, які неможливо вирішити з цієї точки зору, що людина вже так сильно порушила певні законодавчі вимоги, що усунути певні недоліки вже неможливо. Тобто людина звертається до нас, описує свою ситуацію, ми її вивчаємо і розуміємо, що в цій ситуації вже, наприклад, неможливо якось коректно вдіяти. Тобто, наприклад, звісно, ми допомагаємо людям оскаржувати певні рішення, наприклад, тих же ТЦК або інших органів, але, знову ж таки, ми як правнича установа, яка надає правничу допомогу, ми ж не виносимо остаточне, скажімо так, рішення. Тобто, якщо питання вирішується в судовому порядку, наш обов'язок допомогти людині, якщо вона наша категорія, скажімо так, і вже питання залишається на розсуд суду. Але щодо того, що, певно, не унормовано, скажу вам так, я не стикався з таким особисто, і зараз більш-менш використовується аналогія, на щастя, правова наша система дозволяє використовувати певну аналогію в законодавчому використанні. Ну, це, наприклад, за рапортами було, тобто строк рапорту розгляду не унормований, але всі дійшли, скажімо так, консенсусу, що 30 днів, як по закону про звернення громадян. Тобто таких прям питань, які неможливо вирішити через неврегульованість, я не стикався. Дякую. Ну і користуючись нагодою, не можу не запитати вас, от що було прийнято Верховною Радою України стосовно військових, які пішли в СЗЧ, яким обіцяють скасування їх правопорушення, якщо вони добровільно повернуться до служби. От взагалі ваше бачення цього нововведення? Нововведення, дійсно, воно має підняти певний, мабуть, рівень соціальної відповідальності. Ми всі розуміємо, чому ці СЗЧ трапляються. Це дійсно проблема для всіх. Але це, на жаль, факт, який ми маємо, і які реальні цифри цих СЗЧ ми не знаємо. Якщо я не помиляюсь, я десь бачив цифри в Міністерстві оборони, за сотню тисяч вони перевалюють. Тому це дійсно важливий крок вперед. Чому? Тому що який сенс? Скажімо так, СЗЧ багато, за СЗЧ передбачена кримінальна відповідальність з позбавленням волі, це не розглядається інші варіанти. Ще у 23-му році був прийнятий ж закон про те, що до певних
військових кримінальних правопорушень не застосовується положення Кримінального кодексу про зменшення відповідальності, зокрема призначення іспитового строку апробаційного нагляду, який, як він зараз називається, або умовно-дострокове покарання та інші, тобто заміна покарання, тобто зараз тільки позбавлення волі. Ми розуміємо, що система, вона не резинова, вона не опрацює стільки СЗЧ, це неможливо просто. На одного слідчого може приходитись до декількох сотень звернень, а кримінальне провадження – це кропіткий процес, і це багатоскладовий процес, це окрім того, що це досудове розслідування, це ще судовий розгляд. І по факту, скільки таких справ надійшло до суду, ми бачимо, ну, принаймні в інтернеті хоча б, дуже мало новин про те, що суд засудив до позбавлення волі особу, яка самовільно залишила частину. Тобто розуміємо, що реальна кількість СЗЧ, вона не буде опрацьована ніколи. Тому цей дійсно, скажімо так, важливий крок, тобто ця проблема є, вона має бути якось вирішена, вона не може стояти на місці, це, зокрема, надвелике навантаження на органи досудового розслідування, це правове переслідування людей, тобто це амністія, скажімо так, вона має місце бути. А от, до речі, чи потрібно буде доводити це все і купи паперів, інстанції проходити, аби довести дійсно, що ти правий, як в цій ситуації? Скоріше за все, як будемо на практиці дивитися, як воно реалізовується, я гадаю, що просто буде закриватися кримінальне провадження на етапі досудового розслідування. Тобто так, на підставі документів, які, скоріше за все, розробить Кабінет міністрів в майбутньому, тобто для певних інструкцій для військових частин, які подавали безпосередньо запит, так як вони є заявниками в кримінальних провадженнях цих. Вони розроблять певний документ разом, скоріше за все, з головним управлінням Державного бюро розслідування. Скажімо так, в співпраці. Тобто, який перелік документів треба від військової частини, да, щоб ДБР закрило провадження. Скоріше за все, це буде так, це буде найоптимальніший варіант. Дякую. Пане Павло, от наостанок, які поради, зважаючи на свій досвід роботи з громадянами, ви дасте, от як ви зазначали, купа порушень, людина вже приходить з купою порушень, і, можливо, подібні ще якісь є поради, аби швидше вирішувалися їх питання і звернення? По-перше, це дуже пильно слідкувати за своїми документами. Особливо зараз. Чому? Тому що документи – це все. В даному випадку, коли ви хочете отримати відстрочку, коли ви хочете уникнути штрафу, варто слідкувати за документами. Треба робити вчасно, особливо це стосується військового обліку. Нагадую, що про зміни, які стосуються військового обліку, треба повідомляти протягом 7 днів з дня відповідної зміни. Якщо не повідомили протягом 7 днів, це вже може стати підставою для притягнення відповідальності. Звісно, питання індивідуальні з урахуванням положень Кодексу про адміністративні правопорушення, але 7 днів є на повідомлення про зміну певних даних. Всі ці дані, вони містяться зараз унормовані, вони містяться в постанові Кабінету міністрів 1487 від 22-го року, а також у законі про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто там є стаття про персональні дані, про зміну таких персональних даних повідомляти треба, щоб уникнути зайвої, скажімо так, паперової волокіти в судах, зокрема в судах. Дійсно, гарна, ключова порада, від цього можна залежати все подальше вирішення ситуації. Так. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про найактуальніші питання від громадян до правозахисників у Дніпрі, з чим звертаються зараз. В гостях нашої студії був помічник, юрист Південно-Східного управління Південно-Східного міжрегіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Павло Довгопол. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.